Русів не буде. Канцлер Німеччини, попри тиск опозиції та партнерів по коаліції, вже вкотре заявив, що не передасть Україні далекобійні крилаті ракети. Бо, цитую, «Канцлер, я і це моє рішення». Кінець цитати. Ну, а тим часом у Німеччині продовжують обговорювати оприлюднену росіянами розмову німецьких генералів. Вони якраз і обговорювали можливу передачу українському війську цих ракет. Чи відомо, як аудіозапис потрапив в руки росіян і які наслідки цей скандал може мати для канцлера Шольца? Тетяна Логунова розкаже більше. 38 хвилин про Україну, війну та Тауруси. Перехоплену та оприлюднену росіянами розмову високопоставлених німецьких офіцерів уже кілька днів обговорює та коментує увесь політичний Берлін. Це інформаційна війна Росії проти Німеччини, впевнений міністр оборони Борис Пісторіус. Мета – дестабілізувати ситуацію в країні. Це набагато більше, ніж просто перехоплення переговорів між офіцерами військово-повітряних сил. Це частина інформаційної війни, яку веде Путін. У цьому немає жодних сумнівів. Це гібридна атака, спрямована на дезінформацію. Йдеться про розкол та підрив нашої єдності. Відповідно, і реагувати ми повинні виважено, але рішуче. Аудіозапис розмови чотирьох високопоставлених офіцерів військово-повітряних сил Німеччини головна пропагандистка Кремля Маргарита Симоньян виклала в мережу 1 березня. Як її перехопили росіяни, досі незрозуміло. За однією з версій, спецслужби країни-агресорки мали код доступу до онлайн-конференції і просто під'єдналися до бесіди. На жаль, з'являється все більше ознак того, що російський учасник підключився до конференції на платформі WebEx. І цього ніхто не помітив. У Міністерстві оборони цю інформацію поки що не підтверджують. Чекають на висновки військової контррозвідки. Коли ми отримаємо звіт фахівців, ми уважно все перевіримо та проаналізуємо, як це сталося. Вибрали неправильний рівень секретності чи недостатньо захищена платформа. Ми зробимо висновки щодо того, чи ефективні наші алгоритми захисту, чи їх необхідно адаптувати. З'ясувати усі обставини перехоплення розмови німецьких генералів вимагає й опозиція. Вона пропонує створити для цього слідчу комісію Бундестагу. І не одну, а дві. Перша розслідуватиме сам факт прослуховування, а друга – зміст бесіди. Адже офіцери військово-повітряних сил, які обговорювали ймовірне передавання Україні далекобійних крилатих ракет, поставили під сумнів позицію канцлера Шольца про те, що надавши Україні Тауруси, Німеччині доведеться відрядити і військовиків Бундесверу. Тож опозиція хоче знати, чи не оперував Шольц, відмовляючи Україні неправдивими даними. За створення слідчих комісій в парламенті депутати візьмуться вже з наступного тижня, поточний, не пленарний. Заплановано і закрите засідання Комітету Бундестагу з питань оборони, на якому теж обговорять шпигунський скандал та його наслідки. Запросили на зустріч і канцлера Олафа Шольца. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.